Ну і відкритий конфлікт засновника приватної військової компанії «Вагнер» Євгенія Пригожина, схоже, загострив взаємини так само і між Путіним та Шойгу. Увагу користувачів, принаймні, соцмереж привернула дивна поведінка володаря Кремля по відношенню до глави Міноборони РФ під час того, як вони разом відвідали військовий шпиталь. На оприлюднених кадрах можна помітити явний дискомфорт російського диктатора – і його небажання зустрічатися зі своїм міністром поглядом, так би мовити.